вітання всім глядачам каналу «Студіо». Це програма «Громадський контроль». Цими днями Україна переживає насправді історичні часи, адже вона знаходиться на фінішній прямій отримання автокефалії Української православної церкви. Сьогодні про це все ми будемо говорити з владикою Варсонофієм, єпископом Ужгородським і Закарпатським Української православної церкви Київського патріархату. Слава Ісусу Христу! Слава навіки, владику! Дякую за те, що, незважаючи на зайнятість, прийняли наше запрошення. Ну і, власне, поясніть, будь ласка, нашим глядачам, що відбувається. Дуже багато різних версій, дуже багато різних подій. І, чесно кажучи, пересічним глядачам не зовсім зрозуміло, що насправді відбувається, що таке Томос, що таке автокефалія і якими будуть подальші дії. Слава Ісусу Христу, дорогі телеглядачі, всі, хто зараз нас дивиться, слухає. Найперше хочу привітати нашу державу, наше Закарпаття, зокрема, з великою історичною подією, яка не відбувалась на території нашої держави близько 1030 років. І це не без перебільшення, тому що з моменту отримання християнства Київською Руссю, Українська церква перебувала завжди під кимось, тобто спочатку під Константинополем, а потім, на жаль, був такий момент, що вона була під Московською церквою. Але на сьогоднішній день ми бачимо, що Вселенський Патріарх прийняв до уваги прохання архієреїв та світської влади нашої держави і вже йде фінішна пряма питанні надання Томосу, тобто документу про незалежність автокефалію помісної православної церкви. Тобто тієї церкви, яка увійде у спілкування з усіма помісними церквами світу. Буде співслужити, буде у сопричасті, відповідно, весь світ, ну, звичайно, крім Москви, на жаль, хоча я впевнений, що це питання часу, і Москва долучиться колись до цієї спільноти Святого Православ'я, хоча вони зараз, бачимо, трошки по-різному ставляться до питання надання автокефалії Православній Церкві в Україні. Ось. Але час пройде, все минеться, рани загоїться, їхні образи перейдуть, і вони стануть на шлях праведний, на шлях Христової Церкви. Тому що церква – це, в першу чергу, любов один до одного. Що означатиме автокефалія для Української Православної Церкви? Найперше, це є незалежність ні від кого. Центр православ'я України буде знаходитися в місті Києві. Ми будемо мати свого предстоятеля, який буде визнаний усіма помісними церквами. Ми будемо мати можливість співслужити з предстоятелями, з єпіскопатом, з різними священниками інших помісних православних церков. І найперше, що буде, це для наших 15 мільйонів вірян, які на сьогоднішній день подекуди потерпають від братів наших з інших конфесій, приїжджаючи, наприклад, до Почаївської лаври чи до Києво-Печерської лаври, ну і слухаючи в свій бік такі, скажімо, нехороші слова, як розкольники, безблагодатні, неканонічні. Тобто цього не буде, цього вже нема. Тому що вчорашнє рішення Вселенської патріархії допомогло це зняти. Чим допомогло це зняти? Найперше, була знята анафема зі святійшого патріарха Київської всієї Руси України Філарета. Розкажіть, будь ласка, про це трошки детальніше. Що таке анафема? Ну, знову ж таки, аби люди всі зрозуміли, хто її оголосив на патріарха Філарета, на патріарха Макарія, так? І що це означає, власне, зняття анафеми? Ну, давайте я скажу за свого предстоятеля, за митрополіта Макарія, це вже, напевно, прерогатива єпископів Української автокефальної православної церкви. Я скажу за цю політичну анафему, яка була накладена на святійшого патріарха, тоді ще митрополита Філарета, у 97-му році Російською церквою. Чому була накладена ця анафема? Тому що у 91-му році святійший патріарх і всі єпіскопи, які були тоді з ним, так, в українському екзархаті Російської православної церкви, в тому числі і теперішній предстоятель Московського патріархату в Україні митрополит Онуфрій, підписали звернення до патріарха Московської всієї Руси Олексія II з проханням надати автокефалію Українській церкві. Чому таке питання виникло?
Тому що є 34-те правило святих апостолів, яке говорить, що будь-який народ повинен знати свого першого єпископа. Тобто, відповідно, якщо є створена нова держава, відповідно в ній повинна бути своя незалежна помісна автокефальна церква. Так говорять нам святі апостоли. Ми не можемо цьому перечити, тому що це святі мужі, які були покликані самим Богом до служіння, і їхні правила – це є правила, які їм дав Святий Дух, при сходженні на них у П'ятидесятницю. Відповідно, це правило виконалось, і митрополит, тоді ще Філарет, звернувся до російського патріарха, але ми бачимо події, як далі розвивалися. З нього у 92-му році знімають сан, нібито за переступлення присяги, а в 97-му році накладають на нього анафему. Без жодних причин, порушуючи всі канонічні норми і правила, які прописані в тих же самих апостольських правилах та постановах Вселенських соборів. Тобто не була дотримана жодна норма цих правил. Відповідно, це було, знаєте, як це в народі прийнято говорити, на швидкоруч зроблено це рішення і видано. Хоча потім, знаєте, як говорить наш святіший патріарх, як згадує він, що тодішній ще митрополит Кирил, теперішній патріарх, він сказав так: «Анафема не сработала». Ось. Тобто вони побачили, що патріарх діє за прикладом святих отців церкви, він не переступає жодного канону церковного, відповідно за ним збираються люди, відповідно за ним збираються священнослужителі і архієреї, і росте величезна церква, яка на сьогоднішній день є однією з найбільших церков України. Що означає зняття анафеми зараз? Це є рішення, яке передує прийняттю самого документа Томосу. Ну, ми всі прекрасно розуміємо, що святіший патріарх Філарет є одним з найвірогідніших, навіть не одним, а є вірогідним предстоятелем майбутньої помісної православної церкви. Єдиним, я би сказав. Чому єдиним? Тому що буде собор по такій формулі. 41 архієрей Київського патріархату, 12 архієреїв автокефальної православної церкви і, як назвав святіший патріарх Філарет, цифру це є близько 10 архієреїв з Московського патріархату. Тобто, навіть якщо би, допустимо, 12 плюс 10 пішли проти патріарха, то все рівно 41 архієрей Київського патріархату підтримує святішого патріарха Філарета на посаду предстоятеля вже єдиної помісної православної церкви. Що означає зняття анафеми? Якщо б на сьогоднішній день Вселенський патріархат, як найвища церковна інституція, я би сказав така, до якої звертаються з апеляціями і вони мають можливість їх розглядати, якщо б вони не зняли з патріарха Філарета анафеми, він би не мав би права балотуватися в майбутніх виборах предстоятеля церкви. А це є нонсенс, тому що Україна не вбачає нікого іншого, крім патріарха Філарета, як свого предстоятеля. Про це говорять мільйони і мільйони наших українських громадян, яких ми бачили на день хрещення Русі України в Києві, коли об'єдналася кількість людей автокефальної церкви під керівництвом митрополита Макарія, коли вийшла величезна кількість людей з Володимирського собору, так патріаршу під керівництвом нашого святійшого патріарха Філарета, приєднався президент, і це от ріка, нескінченна ріка людей, її бачили у всіх куточках світу. Вона пішла до пам'ятника князю Володимиру, засвідчивши, що ці всі люди підтримують єдиного святителя, це патріарха Філарета, тому що він насправді є прикладом людського християнського подвигу. Дивіться, за 26 років, скільки було на нього вилито бруду, скільки було наговорено, написано, а він ніколи, знаєте, не показував своїх емоцій. Десь, напевно, як по-людськи йому, можливо, і боліло. Але він завжди казав, що добро переможе зло. Він нас і по сей день так вчить архієреїв. Коли варто очікувати собор
Найближчим часом вже? Це найближчим часом, так. Я впевнений, що Київ не буде затягувати з цим рішенням. Всі питання вже давно обговорені, протиріч немає ніяких. Тобто зараз наш предстоятель знаходиться в Тернопільській області, він відвідує цю єпархію. Так. Я думаю, що з понеділка вже будуть відбуватися такі більш конкретні зустрічі між патріархом та митрополитом Макарієм, де вони конкретно оберуть день собору архірейського, коли з'їдуться всі архіреї на цей собор, буде проголосовано створення цієї автокефальної помісної церкви, ось вибрання предстоятеля, скоріш за все, напевно, і синоду, тому що це ядро церкви. Ось, і буде подано вже після цього до Вселенського патріархату такий своєрідний лист про те, що церква утворена, вона вже існує. На підставі цього листа Вселенська патріархія, синод, знову збирається на своє засідання, розглядається і тоді вже приймає томос. Тобто оцей період, який ми зараз проходимо, він проходить ідеально, він проходить по всіх канонічних нормах. Патріарх Варфоломій не спішить і не затягує, що я хочу підкреслити. Все йде по канонічних нормах. Для того, щоб потім вороги українського православ'я не могли сказати, що це прийнято не канонічно, бо безблагодатно. Одним із пунктів є відновити Ставропігію Вселенського патріарха в Києві. Що це означає? Це, скажімо так, світською мовою посольство? Це посольство. Світською мовою це посольство, це храм, де буде мати можливість Вселенський патріарх служити, його екзархи, ось архієреї Вселенського патріархату. Це хороша практика, вона повинна бути, тому що, так, ми церква вже сильна. Вже, знаєте, як говорять, що ворота пекельні її не здолають, якби хто цього не хотів. Церква є дуже сильною і потужною. Але все одно цій церкві потрібна молитовна підтримка Вселенського православ'я. Так? Десь, можливо, якесь співслужіння, чи навіть кінець кінцями щось підсказати. Це завжди хороша практика. Тому це ось... Екзархат – це, називаємо, посольство. І нещодавно у своєму інтерв'ю, яке давав митрополит Макарій одному з львівських телеканалів, він сказав про те, що вони готові передати Андріївський собор, власне, під екзархат Вселенського православ'я. Тобто питання вже фактично і це вирішено. Ось. Чому досі не було Ставропігії тут? Ну, це, напевно, потрібно запитатись у Вселенського патріарха, чому не було Ставропігії. Знаєте, як пояснюють це богослови, що Вселенська патріархія перша серед рівних, довго терпить і дає можливість покаятися тим, хто зробив неправильно. Я думаю, що Вселенська патріархія довго терпіла, і вже апогей, знаєте, це вже чаша була переповнена тоді, коли був скликаний Всеправославний собор, і російська церква його проігнорувала. Крім того, що проігнорувала, вона ще підбурила деякі помісні церкви також не брати участь у цьому соборі, який готувався більше 50 років. Це також був нонсенс. Відповідно, Вселенський патріарх повинен показати свою першість. Ось, але він це робить, як робить справжній християнин. Він робить з любов'ю, дає можливість покаятися. От ми ж зараз бачимо в інтернеті, який вибух пішов емоцій. Так? Більшість народ радіє від того, що ми вже за крок перед томусом. Знаєте, якась, трошки спостерігаючи вчора за соціальними мережами, можна було побачити це щось свого роду, як коли був Майдан, так? Така якась певна ейфорія, всі вітали один одного, навіть писали ті, що хто навіть атеїсти, вони все рівно... Атеїсти Київського патріархату. За єдину помісну Президент церкву. Порівняв цю подію з подією, коли Україна отримала акт про незалежність. І це фактично так, тому що 1030 років цього не було в Україні. Ось. А зараз Україна отримує свою незалежну церкву, яка увійде у спілкування зі світовим православ'ям. Це укріпить нашу державу. Це укріпить. Чим укріпить? Тому що єдина церква – це є духовне ядро. А хто, як не зараз, ми знаємо, настільки духовне ядро допомагає нашій державі. Ви подивіться, наші військовослужбовці – які зараз знаходяться в зоні операції об'єднаних сил.
вони потребують священника, капелана. Я це можу сказати відкрито, тому що я сам є капелан цієї 128-ї нашої бригади. І я знаю, настільки вони потребують духовності. То якщо і військові потребують духовності, значить їх це підкріплює. Значить це підкріпить нашу державу, підкріпить кожного громадянина, тому що все ж таки своя рубашка ближче до тіла, правда? Якщо говорити і про церкву, яка залишиться, тобто ми ж розуміємо, що є одіозні архієреї в Московському патріархаті, які ніколи не переступлять цю межу, щоб приєднатись до Української церкви, бо вони не визнають України апріорі. Вони знають, що це є Україна, Росія, Білорусь, Єдина Русь, як вони про це говорять, і все. Але це нонсенс. Держава існує і відповідно буде існувати церква. Але ж вони залишаться, ну і вони будуть на рівних правах тут у нас в державі, як і інші церкви, відповідно до нашого чинного законодавства. Але права називатись Українською церквою в них вже не буде. Українська церква створюється зараз, вона народжується. А та церква, яка залишиться, вона буде називатись Російською православною церквою в Україні, як є це по всьому світі. Це юридична хитрість, якою спочатку колись вони скористувались. Але тепер ця хитрість буде відкритою і, відповідно, все стане на круги своя. Владико, що означає, зацитую зараз, скасувати зобов'язання синодального листа 1686 року, виданого за обставин часу, який надавав у порядку економії право патріарху московському відсвячувати Київську митрополію? Ми говоримо про подію, яка відбулась, власне, вже тоді, коли Константинополь був під Османською імперією. Тобто ми розуміємо, що було послаблення влади Константинополя. І так, як він мусив займатися, називаємо так, простішою мовою, своїми справами, то він попросив, передав деякі повноваження московському митрополиту на українські землі. Але питання про передачу земель, чи питання про передачу Київської митрополії російській церкві, московській церкві, перепрошую, цього не стояло. Економія – це називається і означає тимчасова допомога. Тобто допомога в управлінні, допомога в призначенні там митрополита, тому що ви знаєте по історії, всі знають по історії, що таке була Османська імперія. Вона нищила все, так? І християнство для того, щоб зберегти своє ядро, воно повинно було працювати на місці. Власне, як зараз наші архієреї на сході України, в Луганську, в Донецьку, так, в Криму, також знищують українські церкви, також закривають, от в Криму забирають наші храми, причому представники Російської православної церкви. На Луганщині нашого архієрея представники так званої ЛНР мали розстріляти. Тобто ці ж питання ми всі знаємо, і вони відбуваються і зараз так само, як тоді відбувались. І ми ж теж просимо, і світове православ'я, і світову спільноту, ми про це волаємо, що подивіться, на Україні, материковій частині, нема захоплень храмів, про які говорять зараз багато ЗМІ, є добровільний перехід людей. Добровільний, ніхто їх не змушує. Якщо б їх хтось змушував, то хіба б ті храми і громади залишались десятки там, чи декілька років під іншу юрисдикцію? Звичайно, що ні. От взять, до прикладу, наш Закарпатський Пилипець. Громада – це тисячі чоловік, які приходять в день Різдва Пресвятої Богородиці святкувати це свято до храму. То скажіть, якби ця громада, тисячі чоловік, не хотіла би бути у Київському патріархаті, хіба б вони не закрили двері перед нами? Закрили б. Те, що вони зробили, коли представники Хуської єпархії привезли до храму агресивно налаштованих людей. Ось вони закрили перед ними двері і не впустили. І це є так по всій Україні. А Схід і Південь – це біда. Там насильно забирають храми, насильно заставляють перереєстровувати статути. Ось, і ми про це говоримо. Але ми говоримо про це з любов'ю. Ми хочемо так само, щоб все відбувалося по християнській науці, по науці Христа.
Власне, у зверненні, яке опубліковано вчорашнім числом, так йдеться про те, що звернутися до всіх залучених сторін із закликом утримуватись від захоплення церков, монастирів та іншого майна, також будь-яких інших насильницьких дій. Ви говорите про те, що все має відбуватися з любов'ю. Дуже хочеться вірити в те, що воно, власне, так і буде. Київський патріархат налаштований лише на діалог з любов'ю. Для чого цей діалог має бути з любов'ю християнською? Для того, що в церкві має бути в першу чергу євангельська любов одне до одного. Та любов, яку проповідував Христос. Хто ми такі на землі? Ми є ієрархи, церковні ієрархи. А головою церкви є Христос. І відповідно ту любов, яку Він приніс на землю, дав нам, ми її повинні використовувати повсякдень. І тому я говорю, що діалог повинен бути, власне, з братською любов'ю один до одного. І про те, що говориться зараз, що хтось буде насильно забирати чи лаври, цього не буде. Цього не буде, тому що лаври так, вони є українські. І вони будуть належати українському народу. Так само, як є, наприклад, Троїця Сергієвої лавра. Вона Греції належить. Вона належить Росії. Вона не може належати іншій країні. Так само і наші лаври, вони належать українському народу. Але це питання часу. Прийде час, і монахи з їх намісниками перейдуть до єдиної помісної церкви. Це все час. Дитинка, коли народжується, вона ще не ходить, правда? Потрібен час для того, щоб вона заговорила, почала ходити. Так само і церква, яка народиться, вона повинна стати, знаєте, укріпитися. А тоді почнуться переговори і все буде добре. Чисто тільки по євангельських правилах. Іншого бути не може. Владико, цих всіх рішень, очевидно, не могло бути без певних і політичних складових, так? Тому що Верховна Рада голосувала, і президент приймав певні рішення. Розкажіть, будь ласка, як це все відбувалося, нагадайте, і у парламенті, і хто підтримав, і яка загалом позиція, в тому числі і закарпатців, до цих всіх подій? Тому що, ну, зазвичай говорять, що Закарпаття осторонь, але воно не осторонь далеко. Ні, Закарпаття ніколи не осторонь. Даремно хтось про це говорить, тому що Закарпаття є, напевно, що одним з найдуховніших регіонів України. І говорити про те, що Закарпаття осторонь цього процесу, це як мінімум некомпетентно. Закарпаття було, є і буде українським регіоном, в якому проживають велика кількість національностей і велика кількість різних людей, які мають свої віросповідування. Але українське питання і для Закарпаття болюче. Відповідно, для того, щоб нагадати телеглядачам, як відбувався сам процес, з чого це пішло, ми пам'ятаємо, що у квітні ми, ієрархи Київського патріархату, це 41 чоловік, це 12 архієреїв Української автокефальної православної церкви та близько 10 чоловік з Української православної церкви Московського патріархату, двох з яких, між іншим, визнали це на загал, і це не секрет, це митрополит Олександр Драбинко і, здається, черкаський митрополит Софроній. Ось, звернулися до Вселенського патріарха з проханням про надання автокефалії Українській православній церкві, так як Константинопольська церква є церквою-матір'ю Української церкви. Так, з Константинополя прийшли представники до князя Володимира і принесли християнство нам. Відповідно, Константинополь – це церква мати, не Москва. Тому, знаєте, як один святитель наш сучасний сказав так, що наша мати – це є Константинополь, а мачуха нехай не ображається. Тому, коли ми звернулися до Вселенського патріархату, цю ідею підтримав також і президент України, і Верховна Рада України, які також звернулися до Вселенського патріарха. Це була пропозиція і прохання самого Варфоломія про те, щоб і світська влада звернулася до нього, так як це було в історії. Якщо я не помиляюся, з Польською православною церквою, яка також колись отримувала Томос. Світська влада повинна долучитися до цього. Чому повинна? Тому що це волевиявлення народу. Мільйонів чоловік, правда? Ось.
І після того, коли ми звернулися до Вселенського патріархату, президент відповідно вніс в Раду своє подання, яке було підтримано більшістю депутатів Верховної Ради і направлено до Його Всесвятості патріарха Варфоломія для того, аби він надав нам незалежність нашій церкві. Ось. І, власне, чому я зразу сказав, що Закарпаття ніколи не осторонь, я вдячний трьом народним депутатам України. Це Петьовці Василю Васильовичу, Горвату Роберту Івановичу і Лунченко Валерію Валерійовичу за підтримання, власне, подання президента стосовно звернення до Вселенського патріарха про надання автокефалії Українській помісній православній церкві. Більшість депутатів, ніхто, на жаль, закарпатських цієї ідеї не підтримав. Або не голосував взагалі, або голосував проти, або голосував, що утримався. Ось. Ну, але історія буде пам'ятати кожне прізвище, правда? Тому що, як було сказано в вчорашньому повідомленні, комюніке Святійшого Синоду, що дослівно зачитаю, підтвердити вже прийняття рішення про те, що Вселенський Патріархат приступив до надання автокефалії Церкві України. Відповідно, цей процес уже незворотній. І всі, хто до нього долучився будь-якою мірою, чи проголосував у Верховній Раді, чи підписав звернення, так як ми підписували ієрархи, ці вже люди в історії. А історія дасть оцінку кожному. Процес незворотній. І знаєте, буде добре, коли і ми на Закарпатті всі об'єднаємось. А ми об'єднаємось, я, в принципі, при нагоді і запрошую своїх співбратів, архієреїв з Української Православної Церкви Московського Патріархату, митрополита Марка та митрополита Феодора, до конструктивної розмови стосовно об'єднання Українського Православ'я на Закарпатті в Єдиній Помісній Православній Церкві. Буду радий, звичайно, послухати їхні пропозиції, висловити свої. Я думаю, що і люди Закарпаття це також підтримують. Тому що церква, коли роз'єднана, роз'єднаний тоді народ. І це не призводить до добра, це навпаки призводить до погіршення ситуації, яка, між іншим, на руку нашому зовнішньому ворогу. Ми повинні бути єдині для того, щоб вистояти у цій боротьбі. А боротьба триває не тільки фізично, де знищується цвіт української нації, а знищується ще й наша духовність, наша ментальність. Це й боротьба духовна, тому що воює проти нас і злі сили, які воюють ще з часів створення людини, проти Бога і проти людини. Тому об'єднана церква – це є захист фізичний для людини і духовний. Тому ми повинні бути єдині і одне, як сказав про це Христос. Дякую вам. Дякую вам. Нашим глядачам я нагадаю, це була програма «Громадський контроль». Говорили ми сьогодні про те, що надання Томосу на фінішній прямій. Гостем програми був владика Варсунов, єпископ Ужгородський, Закарпатської Української Православної Церкви Київського Патріархату. Тримайтеся, обов'язково все буде добре.